Сьогодні ми з нашим героєм зустрічаємося в незвичайному місці. Він працює в міськраді і часто буває на даху. Чому, спитаєте ви? Зараз ми теж спитаємо. Владиславе, добрий день, рада вас вітати. Доброго. Тож, сьогодні ми з вами домовились поговорити про роботу, але на даху. Так. Чому саме там? Я там частенько буваю. По роботі, в принципі, я в різних будинках бачу різні території зверху. І це, кстати, одна з найкрасивіших, в принципі, в місті. Тож, ходімо тоді. Давайте. Дивитись на краєвид. Ви часто публікуєте фото краєвидів Дніпра під хештегом «Вид зверху». Так сталося, що я часто бачу Дніпро зверху з таких точок і краєвидів, які ще ніхто не бачить. А зверху ти бачиш масштабність, ти бачиш якісь арт-об'єкти, можливо, ти бачиш мурали. Прекрасна історія. Звідси ми можемо побачити. Звідси ми мурали, бачимо. Звідси ми бачимо з арт-об'єктів, це в нас сонце Інтерпайпу і прапор наш. Наш прапор, який майоріє. І ще ми вдалі бачимо труби Інтерпайпу, які в нас плануються бути підсвічені. Тобто ви на День міста, певно, бачили лазерне шоу, так там поки одна була труба, а планується всі їх, щоб вони були такими інсталяціями. Не страшно чи на дахах, ні? Не страшно. Я готуюся морально до стрибка з парашутом. І от думаю, що поглядати, як це зверху, чи не страшно буде. А взагалі, от найулюбленіший дах Дніпра – це тут чи ні? Тут. Це тут. Пестержевського 3, можна сказати, 12-й поверх, який відкриває горизонт від Фрунзенського. Якщо в мене вдруге є морський бінокль, ми доставали звідси до Новомосковська. Тобто ми бачимо горизонт кілометрів, мабуть, 60. Це найвища точка Дніпра, майже. Майже так. От якщо ми зараз подивимося на сусідні будинки, є там сусідні 14 поверхів, також там 15, але це одна з 10 найвищих точок в місті, це от саме тут. Ось це будинок, в якому ви живете? Так. Ви так. Експерт з місцевого самоврядування. То у вас в будинку ОСББ? Так, звісно, ОСББ. Як тільки я тут з'явився. Як давно з'явились? Трошки більше року назад приїхав, зрозумів, що треба займатися будинком, оскільки була проблема, а хто буде цим займатися. Ми повністю з нуля починали все, бо до цього нічого не було. Ну, просто нічого. Там в підвалі було пів метра води стояло. Коротенько, що зараз? З плюсів. З плюсів. Ну, по-перше, що зараз кидається в очі візуально, це система відеоспостереження, 14 камер по периметру. Ми закриваємо весь двір і обидва під'їзди. Минулого року через теплі кредити ми взяли там майже півмільйона гривень кредиту. Повністю замінили 22 входи з вікнами, з дверима. Люди зразу почали, ну, візуально воно проводиться роботи. З невізуальних система опалення замінена. Часткова заміна холодне водопостачання і ремонт підвалу зараз проходить. Тобто у нас робота йде постійно. Тобто ви вже можете запрошувати до свого під'їзду, до свого дому, так, і показувати приклад роботи, якісної роботи. Гарний старт, я б сказав. Бо в принципі в планах у нас створення такого системи розумного будинку. Ну що, ходімо подивимось на відеокамери. Давайте. І взагалі на те, що зроблено за ці півтора року.
Владиславе, ви розповідали, що ось це ваше одне з найулюбленіших міст, так, куди ви приходите і читаєте книжки. Так. Які книжки читаєте? Я полюбляю книжки про якісь там системи. От саме моя така книжка, яка мені змінила, в принципі, світогляд, і вона змінила напрям і в роботі також, і зараз я стараюся. Це на російській мові це «Відкриває організації будущого» Фредерік Лалу. Книжка про так звану бірюзові організації і... Бізнесова книжка. Бізнесова книжка, так. Я, в принципі, в основному читаю такі книги. З художньої літератури мені саме більше подобається Ден Браун. Тож, ви читаєте книжки про так. бізнес, але зараз працюєте в системі міській раді. Тож, можливо, мрієте про те, що будете все ж таки бізнесменом? Бізнес – це, в принципі, знаєте, таке загальне слово, яке пояснює – це системи. Є системи закриті, відкриті. От міська рада – це одна із систем, які можна працювати. Власний бізнес – це, знову ж така, одна із систем. Я абсолютно вірю, що це можна поєднати, коли ти знаєш внутрішню проблематику клієнта, а бізнес – це завжди вирішення проблеми клієнта. Коли ти розумієш, що потрібно твоєму клієнту – створити продукт, і міська влада створює продукт. Я взагалі глибоко переконаний, що ціль будь-якого державного органу – його самоліквідація, оскільки вони створюються виключно для покращення і допомоги в комунікації між жителями. Коли вона в ідеальному світі там не буде потрібна і всі будуть автоматизовано через смарт-контракти працювати, то там виконавчі органи це будуть як операційні системи працювати. Владиславе, ви з Житомира. Так. Як взагалі потрапили у Дніпро? Навчання. В принципі, вибирав між різними містами і Дніпро, в принципі, унікальне місто, і саме тут була ця одна єдина в Україні академія, і, в принципі, вирішив тут навчатися. І почав свою кар'єру. І кар'єру в міськраді? Як туди потрапили саме? Був дуже доставучим студентом. Кого доставали? Викладачів. І один із викладачів була діючий депутат міської ради. На першому ж занятті ми з нею вступили в дискусію. Вона мені розказувала, ага, як ти такий розумний, поїхали зі мною на прийом громадян. А я такий, поїхали. Вона думала, що я злякаюся, а я не злякався. І що ж, одразу так сідали і проводили прийоми? Чи дивилися? В деяких питаннях приймав участь. Хто саме? Яка депутатка вас з собою взяла на роботу? Пилипенко Анжеліка Анатоліївна. Вона тоді викладала в мене трудове право. Якраз на трудовому праві, як я пам'ятаю, перше заняття, ми з нею так почали дискусувати, і наступний прийом громадян, я вже з нею був на прийомі громадян. Вже ми якби почали якось спілкуватися вже з людьми безпосередньо. Вже 20-й рік, більше 2 років працюєте в міськраді, тож якими досягненнями можете похвалитися? Я хочу сказати, що кожна робота, вона має приносити задоволення. В принципі, чого я почав працювати в міській раді, я бачу, що там можна через це інструмент, через який можна, по-перше, щось своє створити і створити якусь систему. От я системна людина. І одна із таких систем – це, в принципі, я співавтор концепції електронної демократії міста Дніпра. Так, ми зараз ще про це поговоримо. Так. Я вірю, що моя робота, вона не проходить повз, і коли результати роботи, вони видні, ясні. От саме останнє – це створення відкритої мапи ОСББ. Буквально на другий день після тестового запуску до мене зателефонували з Києва, Київська асоціація, і кажуть, класна штука, зробіть і нам таке. Давайте. Ви працювали з Янікою Мерієло, заступницею міського голови так. Дніпра, от саме з концепцією електронної демократії. Так. Так. От є люди, які досить багато людей, які критично ставляться до результатів її роботи. От якщо ви так подивитесь назад на вашу співпрацю, на її роботи, от що саме їй вдалося зробити, а чого не вдалося? У кожної людини є свій напрям. От я рахую, що я, наприклад, гарний менеджер. Яніка, вона
суперспеціаліст з комунікації з людьми. Вона може гарно донести, гарно розказати, гарно презентувати. Спічмейкер, вона гарний. Щодо управлінських питань, вона достатньо на той момент була зайнята людина, вона делегувала це профільному департаменту, тож я не можу казати, що вона щось зробила або не зробила, оскільки її завдання в той момент – це була презентація, це було донесення, це була робота з масами. З чим вона, в принципі, справилась? Багато тоді говорили про електронний квиток у Дніпрі. Так. От чому не вдалося втілити саме це? Це інфраструктурний проєкт. Електронний квиток, якщо хтось думає, що електронний квиток – це програма в смартфоні, якою ти можеш щось зробити, це тільки лише, якби, знаєте, айсберг. Це верх айсбергу. По-перше, для того, щоб зробити цю програму, потрібна інфраструктура, потрібні щитувачі в міському транспорті, потрібна безпосередньо адміністратори цього софта, які його розроблять, які його протестують, які його, в принципі, з'єднають з офлайновою інфраструктурою. Якщо Яніка, ми кажемо, вона гарний спічмейкер, вона гарно вносить інформацію, з іншої сторони, не завжди ця інформація адекватна з швидкості реалізації цього сервісу. Ви стали державним чиновником. Так. Два плюси і два мінуси. Плюс, по-перше, ти можеш змінювати. От я колись розказував на якомусь форумі, мене спитали, от одне з таких питань було, чому ви тут пішли? Оскільки я можу щось змінювати, того я пішов. Це перший плюс. Другий плюс, що ти завжди інформований. Ти маєш, по-перше, автентичну, вірну інформацію щодо обстановки, в принципі, в міській раді, з обстановки напряму, куди рухається місто. Ти можеш впливати. Оце два плюси таких самих головних. Які мінуси. Мінуси – це ти обмежений у своїх можливостях. Я в плані реалізації можливостей фізично. У нас, в принципі, система як державної служби, так і служби органах місцевого самоврядування, вона дуже обмежена. Це дуже велике обмеження будь-якої особи. Ти бачиш проблему, ти знаєш, як її вирішити, але як тільки ти починаєш створити продукт, все, ти корупціонер, оскільки ти займаєшся якоюсь діяльністю, яка тобі може отримати прибуток. Як державний діяч я не можу. Я не можу там надавати якихось платних консультаційних послуг. Я не можу створювати якийсь продукт, яким я буду якби продукт-менеджер. Єдине, що це, вже якщо трошки піти в глиб юридичної відповідальності, я можу створити компанію, бути акціонером цієї компанії, але не можу бути операційним директором. Другий мінус. Другий мінус. От з другим мінусом складно. Це такий мінус, який мене... Можна я підкажу? Не дає спокою, давайте. Заробітна плата яка? А, заробітна плата, так. Да. Це такі, оце з першого мінусу витікає і другий мінус. Заробітна плата, я навіть не дивився, скільки вона там з податками, близько там 80 тисяч гривень. Але якщо ви уважно дивилися мою декларацію... Так, в декларації, звісно, так воно і є. Там ще дуже одна цікава штучка є, яку на момент декларування в нас було в Дніпрі таких двоє, а в Україні було всього до 50 осіб. Це людина, яка задекларувала біткоін. Ви їх задекларували ще навчаючись в інституті. Так. Тому що на час вступу до міськради так, ви вже так. Мали біткоін. Я ще навіть не знав, що я буду чиновником. Але вже я працював, оскільки я, в принципі, вірю, що цифрова економіка, вона у нас на першому місці вже є. І я вже тоді розумів, що це, по-перше, як об'єкт інвестиції, тоді я більше грався з цим. Там я можу розказувати цілий курс про це все, криптовалюту. Я розумію, але навіщо вам тоді міськрада, якщо у вас... Це хобі. Міськрада – це хобі. Міськрада – це хобі. Да, добре, це чим хобі. Ви займаєтесь? Ну, це хобі, яким я займаюся. Тобто, в принципі, держслужбовець зможе займатися криптовалютою, да. Оскільки нема закону. Оскільки нема закону. І абсолютно ніякого обмеження цього немає. Воно зараз в статусі нематеріального активу. Якщо провести аналогію з пострадянським часом, то це так звані фарсовщики. Я, по-перше, з цим ніколи не стикався, можливо, неправильний термін
вживаю. От зараз там Служба безпеки України просто накриває всіх, хто їх майнить валюту. Бо конкуренти. Основна валюта, основні потужності знаходяться у СБУ. Ну, саме парадоксальне. Вони просто конкурентів з ринка збивають. Влади, пишемо бліц-опитування, швидкі питання, швидкі відповіді. Готовий? Так. Хто ваш сучасний кумир? Фредерік Лалу. В чому головна вада мера міста Дніпра? Біда. Головна біда? Угу. Таких не знаю. Тобто все добре? Ніяких так. Проблем, нічого? В рамках своїх можливостей, так. Роботу він виконує свою чітко. Влада – це те, що вище людей або на рівні людей? Це те, що нижче людей. Ваші асоціації, коли чуєте Володимир Зеленський, але окрім того, що президент? Не професіонал. Яке найбільш коштовне придбання у вашому житті? Вейкборд. Вважаєте себе мільйонером? Ні. Ну що, ми прийшли вже до вашого гаражу, боксу так, так. В якому є, мабуть, багато вейкбордів, і мій в тому числі. Ну що, достаємо? Давайте. От і мої інвентарі. Техніка безпеки нікуди не дівається. Так це виглядає. Ну, треба ж передягнутися спочатку. Чому саме подобається вейкборд? Це відчуття польоту. Людина ж завжди хотіла літати. От на воді, коли ти розсікаєш, коли ти особливо з трамплінів стрибаєш, ти відчуваєш це можливість щось, ну, свободу. Це відчуття свободи, польоту. Скільки взагалі коштує вейкборд? По-різному. Я підійшов приблизно скільки з від 150 до 300 доларів тільки. Дошка, ще окремо кріплення, але я заздалегідь замовляв в Штатах. На місяць скільки витрачаєш саме на активний відпочинок, як вейкборд? На активний відпочинок, якщо брати сам вейкборд, ну вже коли в мене все своє, мені там 200-300 гривень – це катання часу. Тобто, по-перше, моя воля, я кожного дня катався, але так, в принципі, десь, ну, До тисячі гривень. В тебе у Фейсбуці написано, що твій псевдонім – це Макар. Так, да, Макар. Я так розумію, як прізвище, да, а де його використовуєш? От я родом з Житомира, там, в принципі, мене Владом майже ніхто не називає. Навіть в школі вчителі мене Макар називали. З прізвищем Макаресь, в принципі, вибору не було. І ще з садочка Макар, Макар, Макар. Всі друзі в Житомирі, деякі інколи, коли знайомиться, Макар навіть не знає, що мене Влад звати насправді. А Макар от так. А в Дніпрі вже більше Влад. А Житомир там однозначно Макар. Інколи думаєш, що це моє ім'я. Ти вже лише мрієш. Так, да, коли можна. Покататися. Да, поскоріше, так. Ну що, друзі, сьогодні ми дізналися, що робота для працівника міськради може бути улюбленим хобі. Дивно? Так, але чесно. До зустрічі у наступних випусках програми «Без брехні».